Олександр Климчик, поставлений конвоєм обвинувачений Розпершанський, з'явились потерпілий Дуняк і Дуняк. Також є представники потерпілих Кравченко та Фурман. Доказати здійснюється за допомогою технічного пристрою Камертон, пристрій перевірено процедуру. Так, наскільки я пам'ятаю, на минулому судовому засіданні з вами зупинилися на тому, що у нас було заявлено про питання про проведення комісійної судово-медичної експертизи. Ще слышно, що закінчується на робочий час. Крім того, хочу повідомити, що на адресу суду сьогодні надійшла заява про відвід представника потерпілого Кравченка. Будь ласка, оголосіть за заяву. Ваша честь, вашого дозволу. Заява. Судді інтереси потерпілих Дуняк і Дуняк представляє Кравченко Віталій Толитович, який надав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер 005748, видане 09.06.16 року на підставі рішення Ради адвокатів міста Києва номер 49.26.05.16 року. 3 липня 2018 року у стороні захисту стала відома інформація, яка є підставою для відводу представника потерпілих Кравченка Віталія Толитовича від участі у вищевказаному кримінальному провадженні. 26.06.2018 року адвокат Сибенко, який захищає Розпершанського, звернувся з адвокатським запитом до голови Ради адвокатів України, Національної асоціації адвокатів України про надання інформації чи внесені до єдиного реєстру адвокатів України відомості стосовно Кравченка Віталія Поліповича. 03.07.2018 року Рада адвокатів України, Національна асоціація адвокатів України надала відповідь на вищевказаний адвокатський запит. У листі за підписом керівника секретаріату Ради адвокатів України, Національної асоціації адвокатів України «Красник» ВВ за номером 644-0-2-18 від 03.07.2018 року вказано, що станом на 02 липня 2018 року відомості стосовно Кравченка Віталія Пилиповича в єдиному реєстрі адвокатів України відсутні. Крім того, повідомлено, що відповідно до частини 2 статті 45 Кримінального процесуального кодексу України захисником не може бути адвокат, відомості про якого не внесено до єдиного реєстру адвокатів України, завірена копія листа додається. Відповідно до статті 58 Кримінального процесуального кодексу України потерпілого в кримінальному провадженні має представляти представник, тобто особа, яка в кримінальному провадженні має право бути захисником. Відповідно до частини 2 статті 45 Кримінального процесуального кодексу України захисником не може бути адвокат, відомості про якого не внесені до єдиного реєстру адвокатів України. Згідно з вимогами статті 17 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, Рада адвокатів України забезпечує ведення єдиного реєстру адвокатів України з метою збирання, зберігання, обліку та надання достовірної інформації про чисельність і персональний склад адвокатів України, адвокатів іноземних держав, які відповідно до закону України набули право на заняття адвокатської діяльності України. Внесення відомостей до єдиного реєстру адвокатів України здійснюється Радою адвокатів України. Інформація є публічною та розміщується на офіційному сайті Національної асоціації адвокатів України www.nba.org.ua. Оскільки відомості про Кравченка Віталія Пилиповича не внесені до єдиного реєстру адвокатів України, він не має права бути захисником у кримінальному провадженні, а тому не може представляти інтереси потерпілих Дуняк К.М. Дуняк С.С. у кримінальному провадженні за номером 12015110200280230.09.15 року. На підставі частини 2 статті 78 Кравченка Віталій Пилипович підлягає відводу від участі у кримінальному провадженні за номером таким-то, і прошу відвести представника потерпілих Кравченка Віталія Пилиповича від участі у кримінальному провадженні за номером 12015110200280230.09.2018 року. Хочу звернути увагу суду на те, що в адвокатському запиті, який надавався Національній асоціації адвокатів України, ми задавали таке питання. Для встановлення об'єктивності, чи внесені до єдиного реєстру адвокатів України відомості про наступних адвокатів. Цибенко Олексій Володимирович, який є захисником Розпершанського, свідоцтво 262 від 06.08.2004 року. Линчика Миколи Миколаївича, свідоцтво за номером 1392/10 від 25.06.1998 року.
видане Київською обласною КДК, Фурмана Володимира Олександровича, свідоцтво номер 38 від 11.04.2014 року, видане Радою адвокатів Кіровоградської області, і Кравченка Віталія Пиликовича, свідоцтво за номером 005748, видане 09.06.16 року, на підставі рішення Ради адвокатів міста Києва номер 49 від 26.05.2016 року. А також надавалося таке питання, чи може бути захисником у кримінальному провадженні особа, відомості про яку не внесені до єдиного реєстру адвокатів України. І от таку відповідь нам надала Асоціація адвокатів, де, зокрема, вказано, що текст весь я не буду зачитувати, про що Рада адвокатів веде цей реєстр, він є офіційним реєстром, єдиною підставою, щоб особа мала право захисника і представника в кримінальному процесі, є внесення до цього єдиного реєстру. Так от, інформація станом на 02.07.2018 року, відомості стосовно Цибенка Олексія Володимировича, Личика Миколи Миколаївича і Фурмана Володимира Олександровича в єдиному реєстрі адвокатів наявні. І витяги додаються ось ці три витяги щодо Цибенка, який отримав свідоцтво в 2004 році, щодо адвоката Личика, який в 98-му році, і щодо Фурмана Володимира Олександровича, який отримав свідоцтво в 2014 році. А далі Рада адвокатів вказує, при цьому повідомляємо, що станом на 02.07.2018 року відомості стосовно Кравченка Віталія Пилипича в єдиному реєстрі адвокатів відсутні, і тому витяг не був наданий. До такого повідомляємо, що відповідно до частини 2 статті 45 Кримінального процесуального кодексу України захисником не може бути адвокат, відомості про якого не внесені до єдиного реєстру адвокатів України. Для огляду суду надаємо оригінал відповіді з Національної асоціації. Завірені копії приєднані до нашого клопотання, яке було подано на засідання. Просимо вирішити по суті. Я так розумію, захисник личить вас аналогічно. Так. Отримує дане клопотання. Отримує дане клопотання. Обвинувачення Росошанський. Так, погоджується з адвокатом. Підтримуєте? Так. Так, слухаю вас, представник Кравченко. Вважаєте так якісь? Ваша честь, всі клопотання сторони захисту – це є тиском на потерпілих. І на мене, як на представника, для того, щоб мене виключити з цієї справи. От, а по щоб... суті можете дати? Що? По суті. По суті, відповідно до статті 45 Кримінального процесуального кодексу, захисником є адвокат, який здійснює захист підозрюваного, винуваченого, засудженого, виправданого особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, або вирішувалося питання про їх застосування, а також особи, стосовно якої передбачено розгляд питання про видачу іноземних держав екстрадицію. Захисником не може бути адвокат, відомості про якого не внесено до єдиного реєстру адвокатів України, або стосовно якого є у єдиному реєстрі адвокатів України містяться відомості про зупинення або припинення на заняття адвокатською діяльністю. Ваша честь, я хочу сказати, що значить, відомості про мене, можливо, на даний час, на який заявила сторона захисту, і не відображаються, були не відображені в реєстрі адвокатів України. Але, ваша честь, я суду подаю документи, якими я підтверджую, що я є адвокатом, я здав кваліфікаційний іспит, перебуваю в Раді адвокатів міста Києва на вулиці Білоруській, 30, як адвокат, діючий адвокат. От. То, що сторона захисту заявляє, що про мене немає відомості, цього питання про втручання до реєстру адвокатів України та затемнення мене як адвоката, у прокуратуру міста Києва порушено кримінальну справу. От. Про що повідомлялося... Скажіть, будь ласка, ви внесені в реєстр чи ні? Сьогодні да, я внесений. Ваше призупинене чи ні? Ні, я вам надаю документи, то, що я внесений. Якщо треба оригінали в мене є. До речі, я це чому трапилося? Тому що я як
представник потерпілих, ви знаєте, ви надавали мені дозвіл для того, щоб я дозвіл на вхід та пронесення речей до слідчого ізолятору, для того, щоб ці речі залучити як речовий доказ. Насправді мене не допустили для проведення відкриття матеріалів сторони захисту, посилаючись на те, що мене немає в реєстрі адвокатів. З приводу чого я звернувся до Ради адвокатів міста Києва, отримав ось мій витяг з реєстру, тому що я вносився, і ці всі підтверджуючі документи. Такі ситуації в мене вже були в одному з судів, правда, там інша. Так, я зрозуміла. Да, значить, на підтвердження своїх слів представник потерпілого надає нам до суду наступні документи. Я оголошу, якщо ви не заперечуєте, що всі почули, може позиція зміниться. Перше, це довідка Ради адвокатів міста Києва. Довідка датована 13.11.17 року. Кому? Рада адвокатів міста Києва повідомляє, що Кравченко Віталій Пилипович дійсно на підставі рішення Ради адвокатів міста Києва отримав свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності за номером 5748 від 9.06.16 року. Дія свідоцтва не зупинена та не припинена. Статтею 1 порядку ведення єдиного реєстру адвокатів України затверджено рішенням Ради адвокатів України за номером 26.17.12.2012 передбачено, що єдиний реєстр адвокатів України – це електронна база даних, яка містить відомості про чисельність і персональні ставки адвокатів України. Рада адвокатів міста Києва, відповідно до вищого зазначеного порядку, є адміністратором першого рівня бази даних. Виходячи з вищезазначеного, повідомляю, що відомості про адвоката Кравченка Віталія Пилиповича внесені Радою адвокатів міста Києва до електронної бази даних єдиного реєстру адвокатів України. Додатково зазначаємо, що факт невідображення всієї інформації, яка міститься у базі даних ЄРУ на офіційному сайті Національної асоціації адвокатів України в порушенні статті 17 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність не може бути перешкодою для захисника участі у кримінальному процесі. Голова Ради адвокатів Рафальська. Далі до цього долучається витяг з єдиного реєстру адвокатів України. Так, голова Ради адвокатів міста Києва. Зазначення прізвища. Це витяг сформовано відповідно до розділу 2 статті 17 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність від 5.07.2012 року за номером 5076-6. Дані Кравченко Віталій Пилипович, зазначено номер, дата видачі свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності, номер, дата прийняття рішення про видачу свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності 2016, рішення номер 49, найменування місця знаходження організації форми адвокатської діяльності. Не зупинено, не припинено, зазначається. Зазначена адреса робочого місця Княжичі та Комісії. Виключіть, будь ласка, мобільні телефони і не заважайте проводити судове засідання. Інформація підтверджена Радою адвокатів міста Києва на даному формування витягу. Так, це є звернення Ради адвокатів, Верховний суд, Вищий спеціалізований суд Рафальська. Це лист на підтвердження чого, зазначте? Лист, що насправді відомості про мене затемнені в реєстрі адвокатів України. У мене є і оригінал листу, то що вам є. Так. Тобто бажаєте, ви просите долучити далі? Да. Ваша честь, дозвольте. Будь ласка, ми прибралися на ньому. Так, Фурман, яка ваша думка? Я хочу лише додати, що відповідно до статті 78 Кримінального кодексу України перелічені підстави для відводу захисника і представника, і серед них невідображення в даних в реєстрі адвокатів України не значиться. Тут значиться лише ряд підстав, в тому числі зупинення або припинення права на заняття, невідображення чи там ще якась інша підстава технічна, з технічної точки зору не зазначена. Тому з урахуванням цього підтримую позицію адвоката. Так, я так розумію, позиція Кравченка, вона відмінила. Ти задоволений? Відмов, так. Так, так, так. Правильно я зрозуміла, представник Кравченка. Представник Кравченка.
І, будь ласка, фурмана позиція відмовити задоволенні даного клопотання щодо вашого друга. Правильно? Так. Правильно. Так, присядьте, будь ласка, потерпілі. Яка ваша думка? Ми теж підтримуємо наших адвокатів відмовити у клопотанні захисників убивці, тому що вважаємо, це все робиться для того, щоб адвокатів наших, ну, чомусь звинуватити. От, я вважаю, що відмовити у їхньому клопотанні. Відмовити в їхньому клопотанні. Зрозуміло. Так, яка думка прокурорів щодо даного клопотання? В даному клопотанні, тому що на наш погляд, на погляд сторони обвинувачення, представник Кравченка дуже фахова, професійна та чуйна людина, а тому прошу просимо відмовити. Ви теж покликали? Так, я теж можна прийти. Так, всі позиції голосували. Хочете додати щось? Так. Ваша честь, хотів би зазначити, що відповідно до рішення конференції адвокатів міста від 8.10.2016 року були скасовані всі повноваження голови ради Рафальської, і вона була позбавлена всіх владних повноважень щодо видачі таких витягів і видачі свідоцтв про заняття адвокатською діяльністю. І взагалі, той витяг, який надав Кравченко, не відповідає вимогам рішення номер 6 Національної асоціації адвокатів України, яким затверджений зразок форми того вису бланку витягу з єдиного реєстру адвокатів України, де, зокрема, вказується про те, що визнали таким, що втратили чинність рішення Ради адвокатів України від 4 липня 2014 року, за номером 82 про затвердження зразку, і затверджено новий зразок. Оцей зразок саме видається, і от зразки справжніх адвокатів, які внесені в реєстр, вони виглядають дещо по-іншому, чим надав Кравченко. Крім того, хочу звернути увагу суду на ту обставину, що Кравченко отримав свідоцтво якраз в той час, коли Рафальська була позбавлена компетенції видавати ці свідоцтва. І, зокрема, в той же день, в той день 9.06.16 року також видавали свідоцтво там такому адвокату, як Гордієнко Олександр Васильович, свідоцтво 5741. Так от тут ухвалами, зокрема, суду Білгород-Дністровського, визнано, що оскільки його немає в реєстрі, він не є захисником і не має права приймати участь в судових засіданнях. І таких ухвал безліч. Це проблема цих адвокатів, які насправді в законний спосіб не отримали свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю. З якої причини? Це неважливо. Затемнення, про яке говорить шановний Віталій Пилипович, не відображено в Кримінально-процесуальному кодексі, де чітко зазначено в статті 45, що захисником не може бути адвокат, відомості щодо якого не відображені в єдиному реєстрі адвокатів України. Цей реєстр веде Національна асоціація адвокатів, Рада адвокатів України. Вона надала нам відповідь, що відомості щодо цього адвоката відсутні в реєстрі, а тому він не має права бути представником потерпілих в цьому кримінальному процесі. Тому я прошу задовольнити наше клопотання і відмовити, по суті, приєднанні документів, які, ну, по суті, які надавав Кравченко, вони є нелегітимними. Так, а скажіть, будь ласка, чи є у вас докази на підтвердження того, що ви сказали, Рафальська, рішення, яке вона видавала, і взагалі судоставку? Ваша честь, я прошу визначити недійсною в судовому порядку, що вона вчиняла протиправні дії. Ваша честь, ну, по-перше, я хочу долучити до справи, рішення від 8 лютого 2018 року про затвердження зразка форми допису бланку витягу з єдиного реєстру адвокатів, яким повинно відповідати витяг. А також рішення 226 від 15 листопада 2017 року про Національну асоціацію адвокатів України про розгляд заяви Рафальської щодо надання паролю доступу до адміністративної бази даних через єдиного реєстратора адвокатів України, Ради адвокатів України, де, зокрема, вказується про те, що немає права Рафальська на доступ до першого рівня цієї бази і внесення в базу першого рівня
прізвищ адвокатів, а також рішення номер 227 щодо питань, які виникли у зв'язку з проведенням 7 жовтня 2017 року зібрання під назвою «Збірно-виробнича конференція адвокатів міста Києва», де, по суті, намагалися продовжити повноваження Рафальського. Але це не вдалося, всі повноваження були скасовані. Насправді, зараз інший голова Київської ради адвокатів Вирабенко Петро Костянтинович, і тільки він має право подавати вихід за його підписом, і він є повноважним представником, головою цієї ради адвокатів. Ну, прошу долучити. Так, нема заперечень щодо долучення даних документів. Всі позиції висвітляються. Представника потерпіли спеціально, щоб усунути його справи, тому що вони бояться справедливості. Риють на кожного бідня, аж я таки виставив. Я думаю, що потерпіли в моїй кваліфікації не сумніваються, в моїй фаховій якості. Я розумію, що там декілька вже групіровок. Знаєте, що є Рафальська, є там Карбальські. Тобто у всіх свої адвокатські коліза. Адвокати, які погодилися з цим? Довіреність окремо, якщо ми не виконали з цього процесу, тоді ви будете вірити. Все одно ви виконуєте. Це все тиск, тому що йому... Чому ви тут не зустрічаєтеся? Верховний суд головам апеляційних судів, щоб вони роз'яснили, що є такі проблеми в цьому реєстрі. Тому що по цьому факту порушено кримінальну справу прокуратури міста Києва і проводиться розслідування. Після того, як мене не пропустили до слідчого ізолятору для відкриття доказів, саме потім я домовлявся. 27-го. Бачите, система працює, да. Ви бачите, да. Що система після цього, бачите, кримінальна, і щоб захистити одного упиря, хто той суддя Копрієнко? Наркомана, алкоголіка. Який він має вагу, що він до сих пір править бал. Я це все передбачав, і перед зустрічю, коли ми подавали заяву до Печерського районного суду, про неповідомлення відносно Онищенко, так? Я про це вам казав, що може бути тиск з цієї сторони. Ви це пам'ятаєте? Володя, потрібно, щоб ти що? Тоже
також висвітлюємо дану подію. Ми наступного тижня будемо планувати акцію з біля поліції Київської області. Був такий прецедент, коли одні з справ в Деснянському районі процесуальні керівники намагалися мене теж таким чином вибити зі справи. Але суд мене в цій справі, зі мною люди заключили угоду, він мене поновив повноваження. Я подалі приймав участь в цій справі. Я просто не хочу розкривати адвокатську таємницю, яка ця справа, але конверт з відповіддю судді, то, що я внесений, то, що я маю повноваження, знаходиться в мене в портфелі на сьогоднішній день, в чемодані. Так що я... Коли їм на хвоста насипаєш, вони діють. Де? Тут будуть шукати любі, любі зацепки для того, щоб... Ви поставите позицію. Вже як розкажуть до друзів, вже знаєш, вже все, і хоч щось знайшли. Це ж, ну, не його вина, в тому, що вони вдвох там дві банди між собою чубляться, то буде монополізувати адвокатську колегію. Одразу, коли мене не пропустили до слідчого ізолятору, я звернувся до ради адвокатів, до голови ради адвокатів міста Києва, Інни Владиславовна Рафальська. А вони сказали, що вона зараз не... Мені надали витяг, що я не припинив і не зупинив свою адвокатську діяльність. Це було 2.07.2018 року. Тобто ви от цю бумагу вийшли? Я подав, тобто це на дня. Хай вони йдуть між собою, ця Рафальська з тим, Горобенко чи хто він, хай вони з тобою з'ясовують обставини, яка це має справу до того, що відбувається. А в них, виходить, не 4-го бумага взяла. У нього положено 02, а у них, по-моєму, 04-го. Можливо, 04-го місяця? Ні, 04-го числа. Нам треба акції всі до Купрієнка йти. Давно, це я сказала, що треба було всі чотири робити. Треба було, як хлопці казали, виставити таку інсталяцію, навіть ласер хтось готовий, грини так перед його просто. Банкує до сих пір, бачиш? Азартний. Це є затягування часу, але бачите, вони намагалися. Ну, я гарантую. Вони намагалися дистрибуцію. А коли банкували, значить легалювати. Розслідували. Суддя пішла на рачу. Не зрозуміло, коли вона повернеться. Право для надання правових послуг. Товариш, бачите, що твориться? Бачите, що твориться? Так оце ж таке, бачите, творилося і тут, це історія. Да. І до чого воно привело? Привело до смерті Кирилля. Буде прийнято на до цієї справи, та справа, але щось ми її не бачимо. Вітаю, якраз тоді сказав, що ви фаховий адвокат, значить у вас сьогодні здесь. Якому твоєму? Значить, дуже дякую. До речі, він підписав протокол, про підписав. А я хотів, щоб після акції, що це моя повинність, що це пізняк.
чоловіками, щоб вони сюрприз. Я закон про допомогу, який зобов'язаний сплачувати.
національно соціальних 15. Противостояння. Я тоже. Вона на мені, бачите, сказується. Я тоже. Посадила. Але я думаю, що ми переможемо, що мене не вдасться вибити в такий спосіб. Правильно. Я тут у нас стоїть. А що він робив той раптово, то це вже.
Тобто це представник прокуратури, який повинен виступати на стороні Кучерської області, підтримував адвокатів вбивці. На адвоката Срок двомісячний, коли він Коли ж ми пройшли раз і ми продовжували? Ну це пройшли раз, ми вже місяць назад. До якого числа? Кому до 24 липня? Так, на 2 місяці. До речі, це треба, воно ж справа є, апала суду була. Можемо ТД вас питати. Що він клопотав. От статті можна зараз під час перерви навіть забити. Родина добивається, щоб включили ті обставини, які от, скажімо, отягчаючі. Зробили дуже важливий крок за допомогою адвоката. Подали, внесли в єдиний реєстр судових справ з приводу, що там? Залишення в небезпеці. Залишення в небезпеці, він збивши і залишив. А вони це не зробили. Вони це не зробили. Сьогодні повинні були свідків далі заслуховувати. Але я не бачу ні свідків. Ні, зараз вони перейдуть дослідження експертиз та інші документи. Ну, а вони ту експертизу назначили комплекс? Ні. Ні, поки що ось, не хочуть. Ось це у мене вона. Вони поки що не приймають, я буду настоювати сьогодні на тому, що вони... Ми ставили на комплексній експертизі, да. Яка може показати нам... навіть по траєкторії. Вони не хочуть ніяк, вони ж там півсправи. Це нам сказав у Генеральній прокуратурі, за Генеральну прокуратуру, про цю експертизу. Ти ніколи не те, що приймає. Писали на виділення охорони. Ніхто не може, навіть нас не говорили. Що вражають, ніхто не робить. Ось така, так вважається, тоді, коли ви побили, я говорю, не вона дивилася, коли не вважала вежність, і вона дивилася. Зараз підняли, чи проговори. Дивіться, щоб ви чекали. Я знаю, дивіться, хто там мені треба зараз його. Зараз, її зараз Іру послухаємо. Це Іра визвольте, так, Я не знаю, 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 я не знаю,
Ви подивіться, як вони копають. Вони навіть під адвоката, тобто вони копають. Це банда. Я просто поражаюся. Надо купити від цього клієнта. Чим лозовий займається? Чому ще й тут? Та прес-конференція, піаруся, це одно, хай він копне, що таке клієнт. Щоб вийдуть, може, вийдуть дуже далеко ці всі мосіки. Там не це, там треба копати клієнт. Він би їм не вдався, не здався ні на клієнті, аби за цим хтось не стояла. За цим стоїть одна єдина особа, який був королем Вишгородського району, розумієш, тому що він був головним суддею Вишгорода. Дуже серйозно. Виходить так, так? Від нього треба копати, тому що він реально зараз впливає на ситуацію. Він, тобто? Суддя. Кравченко Сергій Ісакович, так? Не Кравченко. Купрієнко. Купрієнко. Це його дяк. Він досить пірливого, розумієш, хоч він там пішов із суддя, все, але ви ж повинні розуміти, що таке суддя. Тобто їх, їх упирі, дірки, родичі вбивали людей, він їх витягував, земельки давав, якісь прикривав їх грішки. І отаке досьє на кожного є. Там не вась-вась, там просто в нього є досьє на них. Тому вони його і покривають. Ну, да, там ціла система, капець. Спруки. А як же, коли мене копнули, це коли побили мене. Вони його прибрали в Росію, до ріка подали, знаєте, в Росію. Як можна справа, нічого немає. А ви взагалі не організація? Я скажу. Я за машину скажу, чому машина до сих пор не повернута на штрафплощадку. Ми просто ті, хто пішов її шукати, які два роки допомагали перед цим. А я ще підозрюю, що вона може бути причетною і до вбивства. Може на ній перевозили, її треба провіряти. Запросто. Поліція Київщини повинна шукати цю машину і досліджувати. Вони нічого не шукають. Якщо вони хочуть встановити істину справу. Вони не хочуть істини, вона їм не, вони не роблять того, що... Яка істина, вони її всю знають, і вони зараз роблять справу, щоб замовити. Вони тут питають. Вони знають, що від початку до кінця. Вже знав, вони тоді вже знали. Всі ставки були шоковані, але ми зрозуміли, що навіть їм не дадуть це розповісти. Вони сказали, а все, ребята, банкуємо далі. Ну так. Ну, в цей момент я освіщається. Добре, що ти чекав, і, як то кажуть, озброївся. Ну так, і бачите, документи, так. Вона починала, я ведуча передача, кулінарна. Ну, в неї було сьогодні, ресторан, вона зараз прийняли до я покидаю зал судового засідання. Ти не можеш покидати. Ти можеш залишатися, як він не слухає. Але ваша позиція. Ну, наша позиція. Наша позиція однозначна. Ми за те, що ти був нашим адвокатом і все. А? Ти Володя. Ну так, Володя. Ні, ну я про його йде по кому. Про Володю вони не трогають. Тому що треба об'єднуватися. Вони навіть себе показали, що вони з реєстру. Вони є з реєстру адвокатів, вони зачитали.
Ну, вона виступала як наш представник. Так буде і ось і з Пилипуєм. Ми зробимо його представником. Вот момент, вот этот, от империи, от революции, что вот мы будем заводами, ну, конечно, экономические люди, система, то система, але
треба розумієш, коли людина змагається з системою дуже сильно, то та система її топить. Та система сама її топить. Я мала надію, що так і буде відношення до нього. Але не він, на жаль, але всі там, я скажу, робили якісь версії, вони б його куди хотіли. Thank you.
участі прокурорів Тадєєва чи Шихіни потерпіли Дуня Гнєв, представники потерпіли Фургана Кравченка, обвинувачено Ростошарського, захисників Цуган Количів. Призвавши вкритому судовому засіданню матеріали кримінального провадження, внесено в єдиного реєстру до судового розслідування за номером 251, 268, 30 грудня 2015 року, для обвинувачення Ростошанського Михайловича, включені злочини передбачені частини 25-86 кримінального кодексу України, провадження суду перебуває у чеканні кримінальних проваджень. В судовому засіданні захисник Цвертов подав заяву про відбиття представника потерпілого Кравченка, посилаючись на те, що відносно поправлення внесено до єдиного реєстру адвокатів України, а тому він не може представляти інтереси потерпілого у кримінальному провадженні. Захисник Личик та обвинувачений Ростошанський підтримали заяву захисника про відбиття представника потерпілого. Прокурори заперечили щодо задоволення даної заяви. Представник потерпілих Кравченко заперечив про задоволення заяви про його відвід та надав суду витяг старого зразка єдиного реєстру адвокатів України, датований 05.07.2012 року, а також довідку колишнього голови Ради адвокатів Рафальської про те, що адвокат Кравченко внесений до електронної бази даних єдиного реєстру адвокатів України 13.11.2017 року. Представник потерпілих Фурман та потерпілі заперечили щодо задоволення заяви про відвід Кравченка. Заслухавши думку учасників судового розгляду, засудивши надані сторонами кримінального провадження письмової докази, суд встановив наступне. Відповідно до частини 1 статті 58 Кримінального процесуального кодексу України, представником потерпілого кримінального провадження може бути особа, яка у кримінальному провадженні має право бути захисником. Частиною 2 статті 45 КПК України встановлено, що захисником не може бути адвокат відомості, по якому не внесено до єдиного реєстру адвокатів України, або стосовно якого в єдиному реєстрі адвокатів України містяться відомості про зупинення або припинення права на заняття адвокатської діяльності. Згідно з вимогами статті 17 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, Рада адвокатів України забезпечує ведення єдиного реєстру адвокатів України з метою збирання, зберігання обліку та надання достовірної інформації про чисельність і персональний склад адвокатів України. Адвокатів іноземних держав, які відповідно до цього закону набули право на заняття адвокатської діяльності в Україні, обрання адвокатів організаційної форми адвокатської діяльності, внесення відомостей до єдиного реєстру адвокатів України здійснюється Радами адвокатів регіонів та Радою адвокатів України. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 78 КПК України, особа не може брати участь у кримінальному провадженні як захисник або як представник у випадку зупинення або припинення права на заняття адвокатської діяльності, зупинення дій з виступу права на заняття адвокатської діяльності або його нарахування в порядку, передбаченому законом. В судовому засіданні встановлено, що рішення номер 6 Ради адвокатів України від 08.02.2018 року про затвердження зразка форми та опису бланку витягу з єдиного реєстру адвокатів України, затверджено новий зразок форми та опис бланку витягу з єдиного реєстру адвокатів України та визнано таким, що втратило чинність попереднє рішення Ради адвокатів України про затвердження зразку форми та опису бланку витягу з єдиного реєстру адвокатів України. Даним рішенням Радам адвокатів регіонів за зверненням адвокатів зобов'язано забезпечити видачу витягів з єдиного реєстру адвокатів України на затвердженому новому бланку. Відповідно до листа керівника секретаріату Ради адвокатів України, Національної асоціації Ради адвокатів України, на запит адвоката Цуденка від 26.06.2018 року повідомляється, що станом на 02.07.2018 року відомості стосовно захисника Кравченка в єдиному реєстрі адвокатів України відсутні. З врахуванням вище викладеного, а також того, що представник потерпілого Кравченка не надав судовому засіданні витяг з єдиного реєстру адвокатів України нового зразка, який є чинним на даний час, виходячи з вимог частини 2 статті 45 КПК України, суд приходить до висновку, що клопотання захисника Цуденка є обґрунтованим та підлягає задоволенню. Керуючись статтею 45.78 КПК України, суд ухвалив заяву захисника Цуденка про відвід представника потерпілого Кравченка задовольнити, відвести представника потерпілого Кравченка Віталія Павликовича від участі в кримінальному провадженні, внесеному ЄРДР за номером 12051-10-16-288 30 вересня 2013 року за обвинуваченням Ростошанського Дмитра Юрійовича в чині злочину, передбачено частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ухвала скарження не прилягає, суддя підпис. Судове засідання на так, потерпіли Дуня Гнєв. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтесь
на продовження розгляду справи з єдиним представником, який у вас залишився, що вам треба надати час, щоб ви знайшли нового представника для представлення своїх інтересів. Так, у нас прохання, значить, судове засідання перервати, дати нам можливість замість нашого нового адвоката. Так, яка думка? Немає заперечення, скільки це право потерпілого, прокурори, захисники, проголошення перерви, щоб надати час для думки. Ну, питання ваше чисто. Ну, підтримую думку потерпілих, а у нас є також питання. Що? Питання включилось? Про продовження. Чи підтримання варти? Ми не знаємо, на яку там дату. Я думаю, це питання зараз буде доречним тоді, як ми з'ясуємо дату наступного судового засідання. Ай, Боже, щось. Якщо ми не буде заперечень, призначимо на наступне судове засідання і погодяться потерпілих, що буде достатньо часу, тиждень, для того, щоб знайти нових представників. То ми це було питання, там здається до 27-го, да? До 23-го. 23-го. Якщо буде достатньо часу, то це було питання, ми можемо, чи вам більше треба часу? Нам більше часу треба, ми пенсіонери, нам треба знайти адвоката. А скільки вам надо? Достойного. А скільки вам часу? У нас немає платити, у нас адвокати роблять безплатно. Нам надо. Я зрозуміла, скільки вам треба? 2-3 неділі? Я не знаю. Ні, ну є ж і строки розгляду. Я розумію. Ми будемо старатися. Ну, так, зрозуміло. Значить, на наступне... Місяць давайте. Хоча б 3 неділі. Де ми можемо знайти без грошей? Добре, що наркомафія платить так за убійцю. Зрозуміло. Тоді давайте запитаємо прокурора. Да. Часу мало передати Ну, в Укрскорому суді наразі триває судове засідання за обвинувачення Шанського вчинку кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. До судового розслідування встановлено, що 30.09.2015 року близько 8 години хвилин водій Росошанський Дмитро Юрійович, керуючи власним технічним справним автомобілем ДЛ «Ланос» реєстраційним номером А-2256 і рухаючись проїзною частиною вулиці Ведмо, Лижні розвернув Київського області знак, виїзд автодороги міста Ловоч, Київ, пропустить наїзд переднього правого частини, оперована ним транспортного засобу на пішоходу Сапотинської Світлани Сергіївни, яка рухалась вказаною проїзною частиною. Внаслідок дорожньої транспортної пригоди Сапотинська Світлана Сергіївна від отриманих тілесних пошкоджень до регіону місця подій. Стан на даний час обвинувачує Шанського на запобіжний захід до людей тримання під датою строк, якого закінчується 23 липня 2018 року. Водночас, за ризики передбачення статті 177 Кримінального процесуального кодексу України існувати не перестали, а саме те, що в разі обрання судом іншого запобіжного заходу між тримання під вартою, Ворошашанський може у подальшому переховуватися від суду, що призведе до затягування розгляду по суті, також впливати на потерпілих та свідків шляхом залякування та погроз. Також прошу суд рахувати той факт, що встановлено обвинувачення згідно достатньо доказів щодо причетності останнього скоєння, що вказано вручно, він ніде не працює та не працював. Враховуючи викладене та керуючи статтями 36, 177, 178, 183, 199, 150 Кримінального процесуального кодексу України, прошу задовольнити клопотання про продовження строку запобіжного заходу вийти тримання під вартою обвинуваченого Сашанського Дмитра Юрійовича, подано прокурором відділу прокуратури Київської області та деяким позивником Карчевим та продовжити строк перебування стану під вартою строком на 60 днів. Добре. Прокурор Чешикіна підтримує такого питання, щоб обрати деяку. Потерпілі Горіхіня підтримує таке питання про продовження строку. Представник потерпілих підтримує такого питання. Підтримує. Заперечуємо. Просимо змінити на будь-які інші, що не пов'язані з триманням під вартою. У зв'язку з тим, що, по-перше, наш підзахисний тривалий час вже перебуває під вартою, страждає на тяжкі захворювання. Крім того, прокурор не довів, що продовжують існувати ризики. Зокрема, прокурор вказує, що нібито підзахисний може переховуватись від
суду, однак доказів цьому немає. Взагалі сама ситуація є абсурдна, коли людина обвинувачується у вчиненні неумисного злочину, коли розгляд справи фактично завершений, має намір переходитись. Ну, цей ризик взагалі, я вважаю, що відсутній. В всякому випадку сторона обвинувачення не довела існування цього ризику. Щодо ризику впливу на свідків, про які вказує прокурор, ну, також. Цей ризик відсутній взагалі в зв'язку з тим, що всі свідки в судовому засіданні були допитані. Яким чином на них можна впливати і взагалі який в цьому сенс, коли суд дає оцінку тим свідченням, які вже прозвучали в залі судового засідання. Щодо потерпілих, вплив на потерпілих. Жодного доказу об'єктивного в цьому судовому засіданні не було надано, що мій підзахисний має впливати якимось чином на потерпілих. Щодо вчинення, там, здається, нових там, злочинів, це ну, взагалі я не хочу навіть це обговорювати. Тому я прошу змінити запобіжний захід на будь-який інший, що не пов'язаний з позбавленням волі. Моєму підзахисному необхідно проходити лікування. Він, перебуваючи під вартою, ну, взагалі-то всі строки розумні перебування під вартою і розгляду цієї справи вже спливли. По суті, він фактично є, він відбуває покарання. Тому я вважаю, що доцільно на даний час змінити запобіжник. Можу репліку ще. Можу на слово. Шановний суд. Захисник убивці нашої однієї доньки Світлани, яка загинула у 26 років від його автомобіля, а вірніше від самого його, тому що він управляв машиною тоді не, ну як, не в адекватному.